Рима Костіна родом з Лисичанська. Найперше, що знайшла серед речей – взуття. Надо померить. Зараз в першу чергу потрібна зимня, звісно, одежда, і обувь, і одежда, і світера якісь. Ну от сказали, що відкрилася ця палата, ми прийшли подивитися. Я тут з дочерю, з внучкою, внучка вчиться. Також вперше до нового центру видачі гуманітарної допомоги прийшла переселенка з Херсону Ірина Плотнікова. Каже, знайшла необхідні речі для себе та своїх рідних. Я думаю, може це мамі будуть джинси. На резинки вони, в мене мама трошки більше мене, сподіваюся, що й підійдуть. Вони хоч не нові, але в доброму стані. Це блузка теж буде, чи на мене, чи на маму підійде, чи не буде. Свята родині намічається, треба буде щось вдягнути. Це, думаю, буде на мою молодшу дочку куртка джинсова. Сподіваюся, що вона підійде також. Вона нова навіть. Нам до сих пір катастрофічно не вистачає постільного. Одіяла, мабуть, ще якісь два було б, то було б добре. Речі, які вимушені переселенці можуть отримати у центрі, приносять хмельничани, розповідає заступник начальника управління праці і соціального захисту населення Хмельницької міської ради Юрій Коновалов. Наші містяни речі приносять в штаб для внутрішньопереміщених осіб, який знаходиться за місцем розташування кінотеатру Шевченка. Там формується, розподіл робиться жіночого до жіночого, дитячого, чоловічого. Після цього формування речі потрапляють до нас і вже ми тут розставляємо. Координаторка групи з матеріального забезпечення речами Наталя Онищук каже, центр розпочав працювати 30 вересня. 230 осіб вже змогли скористуватися його послугами. Зараз найчастіше люди шукають у центрі видачі гуманітарної допомоги теплі речі. Це зазвичай сведри, теплі куртки. І на сьогоднішній день, в принципі, одягу вистачає, але все-таки дуже малий асортимент чоловічого одягу, взуття для всіх. Для чоловіків, для жінок, для дітей теплого взуття в нас обмаль. Ну і люди потребують ковдр, пледів. За словами Наталі Онищук, речі для вимушених переселенців приймають у кінотеатрі Шевченка. Звідти їх розподіляють для центру видачі гуманітарної допомоги внутрішньопереміщеним особам. Працює він у будні з 9 до 16. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.